На початку квітня 2022 року, згідно статистичних даних, Україну вже залишило більше 4 мільйонів громадян, а внутрішньо переміщеними особами вважається майже 10 мільйонів українців. Їх активно приймають ті регіони, в яких ситуація більш стабільна. Не є виключенням і південь нашої держави. Визирська територіальна громада щоденно допомагає таким людям. Тут їх гостинно та щиро приймають місцеві жителі у своїх оселях та дають прихисток у селах Дмитрівка, Нова Вільшанка та Визирка. Саме у Визирці дитячий садок на час воєнного стану став для них другою домівкою, розповідає очільник Визирської сільради Валерій Стоїлакі. Ті люди, які приїжджають і знаходяться в нас на території, ті біженці з Ніколаївської, з Київської області, ми стараємося людям допомагати в будь-якому відношенні. І продукти ми приносять, і люди приносять одежду їм, дитячу і таку взрослу. І я думаю, що якщо не попали в таку ситуацію, будуть приходити к нам, ми завжди будемо оказувати допомогу. Ніколи нічого не будемо відказувати. Зараз у Визирській громаді перебувають 64 внутрішньо переміщені особи. Це мами з дітьми з Миколаєва, Гостомеля, Херсонської та Київської областей. Першотравневий старостат гостинно прийняв у себе майже половину з них. І кожного разу у центрі надання адміністративних послуг лунає історія людських доль, опалених війною. Вислуховуючи їх, важко втриматися без сліз співпереживання, розповідає адміністраторка ЦНАПу першотравневого старостинського округу Анна Чайковська. В розмові ми вже з ними переживаємо, мабуть, ті самі моменти, що вони пережили. Це дуже такі складні історії людські, як вони виїжджали з цих своїх населених пунктів. Це все складна ситуація на сьогоднішній день. І я дуже вдячна тим людям, які мають прихисток тут, які можуть прихистити цих людей. Ми всі раді їм допомогти всім, чим можемо на сьогоднішній день тут. Нова Вільшанка для Світлани з дворічним синочком стала другою домівкою. Свій рідний дім у Бучанському районі Київської області покидати не хотіли до останньої миті. Зараз родина розкидана по різних регіонах. Старший син з дружиною чекає настання миру на Західній Україні. Самі вони оперативно вирушили у дорогу 6 березня, розповідає пані Світлана. 6 числа ми прийняли рішення їхати, так як у нас син старший знаходився в Ірпіні, і там вже була дуже загострена ситуація, і не було вже куди діватися, то прийняли рішення вивозити сина з Ірпіня і їхати самим з маленькою дитинкою. Ми, коли виїжджали, в нас було 30 хвилин на збори, бо так як старший син під градами виїжджав з Ірпіня, то ми брали речі тільки для маленької дитини. Собі ми речей не брали. Процедура реєстрації перебування на території Визирської громади допоможе біженцям отримати різні види допомоги, в тому числі й державної, розповідають староста Василь Хміленко та адміністраторка ЦНАПу першотравневого старостинського округу Анна Чайковська. Більше 30 сімей висказали своє бажання допомогти людям, які евакуйовані із зони, де ведуться бойові дії. І на сьогоднішній день ті люди збирають документи, збираємо документи, тому що, звісно, програма президента на матеріальну допомогу, на все готуємо пакет документів для того, щоб надати матеріальну допомогу. Ми ставимо їх на облік з видачею довідки про внутрішню переміщену особу. Реєструємо ми в спеціальній програмі. Невдовзі ця функція буде доступна для людей в додатку «Дія». І також через цей же додаток можна буде оформити і допомогу, яка надається внутрішньо переміщеним особам, дорослим людям в розмірі 2000 гривень і 3000 дітям або людям з інвалідністю.